Село Цупівка Дергачівської громади на півночі Харківщини. За 8 кілометрів російський кордон. Два роки тому, на початку березня, сюди зайшли російські війська. Ми ж думали, як вони заїхали, все сказали, що у них учення. Де і все. Ми ж думали, вони повчаться і уїдуть, а оказалось... За півроку окупації постійних обстрілів село перетворилось на суцільну руїну. Знищена гімназія, церква, практично жодного уцілілого чи непошкодженого будинку. З довоєнного тисячного населення наразі тут не набереться і 100 людей. Багато виїхало в період інтенсивних обстрілів. Що ми з цієї вулиці жили тут до останнього, почали тут бомбити. В сусідів ту хату розбита, там підвал у них хороший. Так як це хата, так і тут підвал під низом. То там і скільки неділю там ховалися у них. А потім вже терпіння кончилось, пішли туди на сусідню вулицю до матері. Там більш спокійніше було. Ну, а потім оттуда, коли заїхали БТР, ми оттуда, жінка каже, все, мої нерви на ісході, ми пішком 4 кілометри на Нову Казачу. Через Золочів вивезли нас на Харків. Пан Роман каже, що давно б повернувся додому з Харкова, де винаймає квартиру, якби була електроенергія, бо без неї ні відремонтувати хати, ні гаража. Забора теж це вже попіднімав, попривязував куски цього шифу, ну, профілиста, щоб він хоч більше мені затулить, що тоді і все. Ну, з воротами нічого не зробиш, тому що світ нужен. Надо пилять, надо варити. Заживляти малолюдні вулиці Цупівки енергетики почали лише з грудня минулого року. Після Прудянки, малих проходів та частково великих. Перших споживачів ми заживили ще до Нового року, ну, перед Новим роком приблизно так. Десь приблизно 30-40 споживачів. На заваді відновлювальним роботам висока мінна небезпека і близькість кордону. Місцевість була дуже замінована. Дуже багато розмінували лінії 10 кВт, яка йде з селища Прудянка. Це дуже велика відстань, приблизно десь кілометра 3-4. І також в селі дуже багато працювали сапери, тому що тут знаходилися штаби, розполагалися і саме війська агресора. З кожним днем все небезпечніше і небезпечніше, тому що чим ближче до кордону, тим більше мін, снарядів і взагалі, ну, небезпечно працювати, тому що може щось і прилетіти. Та вже звик, ну, шуми там рядом є, прильоти показати. Сюди, вроді, поки нема. Працюємо. А там за поворотом, я ж кажу, якраз йдеш по дорожці, якраз 4 противотанкових міни було, лежали теж. Ну, сапери були тут, а солдати там воєнні наші. Тож ми сказали, вони познімали їх. А далі, я ж кажу, я ще навіть не разу, чесно кажучи, навіть туди, до станції пішком не ходив. Хоча тут на роботу півтори минути вже на станції. Ну, ні разу не ходив туди, тому що перевіряли вони чи не перевіряли, лежить там, що чи не лежить. Хто їх знає. Там вже ліпісков багато накидало. Та і досі люди ж підриваються, що ж. Он в Слатівну, он кум казав, теж хлопці поїхали посадку чистити. Підірвались на міні. Одному 31, одному 19. Через мінну небезпеку черга до вулиці Залізничної, де хата Романа, дійшла лише навесні. А ще на швидкість робіт впливає погода та жахливий відсоток пошкоджень енергетичного господарства. Обсяги пошкоджень десь відсотків 90. Зараз проводимо заміни залізобетонних опор, а також заміну дротів. На даний час замінено десь приблизно 120-130 залізобетонних стійок. Відсотків 50 від тої кількості, які ми плануємо замінити. Відновили десь відсотків 60 лінії електропостачання в даному населеному пункті. Дергачівським енергетикам допомагають колеги з інших районів області. У Цупівці наразі працює бригада з Красноградської РЕМ. Потім їх замінять вахтовики з інших громад. Кожного місяця на тиждень з нашого РЕМу виїжджає бригада на тиждень. І це так протягом півтора року, мабуть, чи два? Да. Позаминулого тижня спільними силами енергетики заживили ще 100 домоволодінь. Ми не заходимо ні в двори, нікуди. Тобто лише для своєї роботи, для того, щоб виконати свою роботу. Саперам тут ще дуже багато роботи. Тому що і поля, і ліса, все не розмінували. Залишилося встановити ще 50 опор та замінити до 3 кілометрів дроту. До середини березня планують дати світло по усім вулицям зруйнованого села. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.